Привіт, озеро Комо. Я дуже багато чула про тебе. І нарешті я вирушаю тобі на зустріч. Я знаю, що ти є одним з найкрасивіших місць Італії. Що на твоїх берегах розкинулися шикарні вілли, величні гори та кришталево чиста вода. І все це робить тебе справжнім маленьким раєм на землі. Але давай я розкажу своїм підписникам про твої найцікавіші куточки, про твої наймальовничіші маленькі містечка. Та, звичайно, ти мені розкажеш, чим ти так приваблюєш мандрівників з усього світу. Це вже не перший раз я у Італії, але це перший раз я на озері Комо. Знайомство з цією місцевістю ми розпочнемо з самого міста Комо. Уявіть собі, затишне містечко прямо на березі озера, з маленькими вуличками, старовинними будівлями і цим величезним собором, який неначе виріс із самого середньовіччя. Навколо зачаровуюча природа. Узбережжя просто всіяне розкішними віллами, садами, зеленню, рослинністю. Навколо, звичайно, це все оповито горами, що відбуваються у кришталево-чистій воді. Та взагалі, все це місце, воно просто заряджає спокоєм, і водночас тут відбувається якась особлива така енергія, яку ніде більше ти не знайдеш. До речі, до самого міста Комо дуже легко можна дістатися ось таким потягом із Мілану. Цей спосіб є найпопулярнішим, подорож приблизно займає 30-40 хвилин, а квитки коштують від 5 до 10 євро. Залежно від типу потягу і, звичайно, часу придбання квитка. Готувавши цей випуск, я дізналася, що Комо здавна відомий як центр шовкової індустрії. І вже понад 500 років отут виготовляють високоякісний шовк. І навіть сьогодні близько 80% європейського шовку виробляється саме у цьому регіоні. До речі, а чи знали ви, що це місто стало домівкою для Алесандро Вольта, винахідника першої електричної батареї? Саме тут можна відвідати його музей, присвячений його досягненням, і прогулятися вулицями, які його надихали. Одного з найбільших науковців світу. Трохи пізніше ми з вами піднімемося до його пам'ятника і подивимося на прекрасний краєвид на саме озеро. Звичайно, цими вуличками можна гуляти безкінечно. Кожна з них дуже унікальна, надихаюча. Усі ці балкончики, люди навколо. І, звичайно, ви розумієте, що після таких прогулянок дуже хочеться щось перекусити. А Італія – це ідеальне місце, аби смачно поїсти. Тож, запрошую вас! Місто Комо дуже туристичне, тому очікуйте туристичні ціни від страв, які ви замовляєте. Загалом рейтинг у закладах дуже хороший, але все одно читайте завжди рейтинги та вибирайте те, що вам найбільше підходить. По можливості старайтеся бронювати собі місце. До речі, це є їм один із найкращих тірамісу у моєму житті. Робити желато. Італійці на цьому заморочилися. А ввечері моя порада – сходіть у цей бар та спробуйте апероль. Це дуже смачно. До речі, для мене було невеличким відкриттям ось така піцерія «Романтика». Тут треба взяти квиточок, зачекати на свою чергу і можна взяти ось такі різні види піци, які, до речі, дуже-дуже смачні, і заплатити за це досить невеликі кошти. До речі, це мережа і такі самі я бачила ще й у Мілані. А тепер давайте я покажу, де я зупинилася цього разу. Невеличке містечко Брунато, що знаходиться поблизу Комо. Саме тут я вирішила зупинитися, адже ціни на житло трохи нижчі, ніж у самому місті Комо, і варіанти, дуже унікальні. За цим кадром я обов'язково поділюся локацією, де я зупинилася. А окрім цього, з місця Брунато відкриваються просто чудові краєвиди на саме озеро. Лише погляньте. Не казка? Цей будиночок я знімала по Airbnb. Як ви бачите, він дуже охайний і дуже просторий. Він створений колишнім архітектором і він вклався сюди усією душею. Ергономічно використаний простір, гарний дизайн та природа, звичайно, роблять свою справу.
Цей будиночок має 2 кімнати та також 2 ванних кімнати. Але це не найцікавіше. На території цього будиночку живуть ось такі милі створіння. Домашні козочки. Вони мініатюрні і дуже-дуже милі. Але власник попросив не годувати цих мілашок та дивитися, аби вони випадково не вибігли на дорогу, тобто закривати за собою хвіртку. І спостерігати за цим дивом, ну просто кайф. Але і це ще не все, адже на територію іноді можуть дуже близько підходити ось такі кабанчики. Це взагалі вперше в житті я так близько бачу диких кабанів. Це мама з маленькими кабанятами. Адже у цей день працював мангал, і вона, скоріш за все, відчула запах смаженого і прийшла. Можливо, їй би щось і перепало. Власник попереджав про це гостей і показав, як їх треба відлякувати, якщо вони підходять занадто близько. А ось так виглядає і сам мангальчик. Приготувати легко можна будь-які страви, в цьому випадку це овочі, риба та м'ясо. І ось такий стіл вийшов. Для цієї відпустки біля озера Кома була взята в оренду машина. Тому про загальний паблік транспорт я не зможу сказати ані слова, але про авто розкажу пару деталей. І почну, напевно, з найголовнішого такого зауваження. Беріть авто маленьке, невелике. В моєму випадку авто було досить велике, і у ті серпантини, які знаходяться між Брунато та Комо, та між різними локаціями біля озера Комо, на жаль, велике авто ну зовсім не поміщається. Найкращий варіант – це приблизно розмір Fiat 500, якраз таке авто буде гарно тут пасувати і вписується у всі повороти. Наступна порада – абсолютно страхуйте своє авто, адже тут насправді дуже багато небезпечних поворотів і авто можна дуже легко поцарапати та пошкодити. Найкраще брати тут авто, якщо ви вправний і досить досвідчений водій, адже насправді бувають дуже страшні ситуації, дуже небезпечні і треба правильно вміти реагувати. Однак авто – це завжди про мобільність. Наприклад, можна поїхати і подивитися в те ж саме Брунато на захід сонця. І я повторюся, з цього місця, з цих оглядових майданчиків відкриваються ну просто чарівні і дуже милі оку краєвиди. У мене навіть з'явилася думка приїхати сюди восени і подивитися, як змінюється природа і яке забарвлення вдягається навколишній ліс. Цей регіон навколо Кома славиться своїми густими лісами, де ростуть дуби, каштани, буки та інші види дерев. Цей м'який клімат з теплими літами та помірними зимами створює сприятливі умови для відпочинку та вирощування багатьох видів рослин. Наприклад, оливковими гаями, якими вкриті пагорби навколо озера. Саме тут, до речі, виготовляють відому італійську оливкову олію. Але якщо ви не збираєтеся зупинятися у цьому містечку, сюди можна дібратися на фунікулері. І зараз я вам розкажу, як ним користуватися, які тут є нюанси. Вартість приїзду у такому фунікулері коштує 3 євро в одну сторону або 5,50 у дві сторони. Квиточок купити можна у спеціальному автоматі, але хочу попередити, що, наприклад, якщо спускатися з Брунато до Комо, то квиток можна купити лише за готівку. Звичайно, розумію, готівка не завжди знайдеться у кишені. Я ж думала, я зовсім не встигну на фунікулер, бо квиточки треба купляти за кеш, якого відповідно в мене не було, але його можна купити у сусідньому магазинчику. Тут купа людей просто. Не хвилюйтеся, якщо ви не поміщаєтеся у вагончик або не встигаєте купити квиточок, адже наступний буде через 15 хвилин. Дорога донизу триває близько 7 хвилин, під час яких пасажири можуть насолоджуватися панорамними видами на озеро Комо, місто та, звичайно, навколишні гори. Фунікулер рухається зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Але я для вас трошки пришвидшила, аби не витрачати ваш дорогоцінний час.
Ось моя поїздка і завершилася, і виходячи з вагону, я помітила ось таку величезну чергу. Так, ти що, я спустилася, це зайняло десь приблизно 7 хвилиночок, і назад черга просто шалена. Я не знаю, як я буду підніматися до гори, і скільки часу мене займе сама черга, але людину просто повно. Тут черга, напевно, на метрів 20, якщо не більше. Напевно, більше. Так, і справді, черга просто величезна. Насправді, вона виявилася зовсім не 20 метрів, а набагато більше. І у черзі я стояла, напевно, близько 50 хвилин точно. Але поїздка того вартує, адже фунікулер був відкритий ще у 1894 році, що саме й робить його одним із найстарших у Європі. А спочатку, до речі, він використовувався для перевезення місцевих жителів та туристів, забезпечуючи зручний доступ до села Брунати. У Брунати, до речі, є кілька ресторанів і кафе, де можна насолодитися місцевою кухнею та неймовірними пейзажами. Перший з них – у цьому ресторані затишна та елегантна атмосфера, яка ну просто ідеально підходить для романтичних вечер, сімейних свят та навіть ділових обідів. Меню ресторану пропонує страви італійської та середземноморської кухні з акцентом на місцеві інгредієнти та традиційні рецепти. Тут можна скуштувати свіжі морепродукти, домашню пасту, різноманітні м'ясні страви та неймовірні десерти. Ну а вечеряти з таким видом із вікна – просто окремий вид насолоди. І ще один місцевий ресторанчик, який я від душі вам пораджу – це «La Polenteria». Це затишний ресторан, відомий своєю спеціалізацією на поленті – традиційній італійській страві з кукурудзяного борошна. Звичайно, полента тут основна страва, яку готують різними способами і подають з різними доповненнями. У моєму випадку було багато страв з зелениною. Але навіть окрім поленти, ресторан пропонує домашню пасту, різні м'ясні страви, різотто та традиційні італійські десерти. Ось, наприклад, домашня паста з лохини та вишень, оленячий тартар та полента під сиром. До речі, цікавий факт про мене. Я пасту взагалі не їм. Це, напевно, моя друга паста у житті. І я думаю, якби не така комбінація смаків, як лохина та вишня, я б, напевно, її не спробувала. Тому це дуже-дуже велике виключення. Але італійці знають свою справу, і в пасті, звичайно, вони не перевершені, адже ця страва була, ну, суперсмачною. Те ж саме можна сказати про суперніжний тірамісу. Це просто суцільне задоволення і чудове завершення гастрономічного вечора. До речі, так як я не вживаю алкоголь, але все одно можу вам сказати, що у цих двох ресторанах надзвичайно широкий вибір вин, які ідеально пасують та доповнюють страви ресторанів. А вечір можна завершити коло маяка «Вольта», який, до речі, тут був прилаштований просто як прикраса і не несе ніякої технічної функції. Але зверху відкривається ще один чудовий вид на озеро. Лише погляньте. Звичайно, однією з найпопулярніших розваг на озері Комо є відвідування різноманітних віл. Навіть у пішій доступності від самого міста Комо можна дістатися до однієї дуже красивої вілли. І зовсім недалеко тут знаходиться одна вілла, вона дуже красива і безкоштовна. І зараз я проведу екскурсію по цій віллі. Це місце називається Вілла Олмо, і з центру міста Комо сюди можна дістатися за якихось 20 хвилин пішки. Це дуже красива, охайна вілла, і якщо ви бюджетний турист, то я прям раджу вам її відвідати. А тепер пару цікавих фактів про цю віллу. На цій віллі зупинялися такі відомі особи, як Наполеон Бонапарт, Олександр Дюма та навіть Джордж Вашингтон.
Ну, а тепер до їхньої компанії приєдналася ще і Таня Гах. Так само можете і ви. Увесь парк навколо цієї вілли займає близько 8 гектарів. Він оформлений в англійському стилі з мальовничими алеями, квітковими клумбами, фонтанами та, звісно, скульптурами. Погулявши тут хвилин 40-50, я вирішила, що вже час рухатися на наступну віллу. Вона вже платна, але вона була в моєму листі і, взагалі, вона вважається прям візитною карткою озера Комо, тому її пропустити, ну, прям неможливо. Ця віла вже платна, вона коштує для дорослого 13 євро, але ось я прийшла, напевно, метрів 15 і відкривається, ну, просто чарівні види, і це я ще навіть до самої віли не дійшла, і ти ще десь хвилин 20, але озеро, ці неймовірні малесенькі села, ну, прям вау, викликають такий ефект захвату, що аж затамовує подих і неможливо нормально дихати. Це був невеличкий вступ про те, що собою являє віла Бальбіанело. Це, звичайно, я повторюся, одна з найвідоміших та найкрасивіших віл на озері Комо в Італії. Вона відома своєю вражаючою архітектурою, багатою історією та, звичайно, неймовірними видами. І хочу поділитися з вами рядом фактів про цю віллу. І почати тут варто з розташування. Віла знаходиться на мальовничому півострові Лаведо, що височить над озером Комо. Саме це унікальне розташування і дозволяє отримувати захоплюючі панорамні види на озеро та навколишні гори. Що мені найбільше сподобалося, це сади віли, які спускаються аж до самого берега і таким чином створюючи враження, що будівля неначе виростає прямо з води. Віла була збудована в кінці 18 століття. Відомий кардинал Анджеліо Марія Дуріні створив цю віллу як своє літнє помешкання. А з часом віла почала переходити від одного власника до іншого, і кожен з них вносив якийсь свій внесок у її розширення та оздоблення. Але навіть не дивлячись на це додаткове оздоблення, віла все одно відзначається своєю елегантною архітектурою, розкішними інтер'єрами, включаючи бібліотеку, залу з гобеленами і тераси з виглядом на озеро. Завдяки своїй унікальній красі і романтичному настрою вілла Бальбіанело часто використовується як місце зйомок фільмів, святкування весіль або інших урочистостей. Вона з'являлася в багатьох відомих кінострічках, включаючи навіть «Зоряні війни» або «Казино Рояль» із серії фільмів про Джеймса Бонда. Ці зйомки ще більше підкреслюють чарівність і кінематографічну привабливість вілли. Я радію, що я все ж таки знайшла час серед своєї прогулянки. Відвідування цієї вілли залишає просто незабутні враження і дозволяє зануритися в атмосферу такої італійської розкоші, італійської елегантності. Тому я надзвичайно радію, що я змогла знайти час і сісти помалювати, зафіксувати цей момент у себе на папері і таким чином прорефлексувати і зупинити час. І хочу ще раз підкреслити, що мені надзвичайно пощастило з погодою. Як ви бачите, обіцяного дощу немає, лише яскраве сонечко, тому я неймовірно цьому радію і вважаю, що навіть якщо я не застала цього разу гліцині, я приїду наступного року, але ось така погода, вона просто неймовірна, і це буяння зелені, ці дерева, це освітлення, воно на цей момент прям унікальне. Тому раджу вам відвідати цю віллу, це прям така перлинка на озері Комо.
За годину їзди від самого Комо знаходиться мальовниче містечко Белаччо. Так як я була з машиною, то я вирішила обов'язково відвідати це місце. Але одразу хочу примітити, що тут величезна проблема з парковками і авто я лишила досить далеко від самого міста. А тепер давайте поговоримо про саме маленьке містечко Беладжо. Воно розташоване на березі озера Комо в регіоні Ломбардія. І це одне із найкрасивіших та найромантичніших міст у цьому районі. Воно відоме своєю історією, архітектурною спадщиною, захоплюючими видами та, звичайно, смачною кухнею. Італійська влада тут дуже постаралася, вони зберегли архітектурні пам'ятки, старовинні будинки. І це додає такого особливого шарму його вуличкам, його провулкам та й взагалі гуляти тут суцільна насолода. Мені дуже пощастило з погодою, вона сонячна, як ви бачите, небо дуже ясне, гори дуже зелені і на такому прекрасному фоні усі будиночки, вся архітектура міста, вона ще подвоюється у своїй красі. Туристів просто неймовірна кількість, звичайно, але і види тут просто вау. Беладжо є дуже туристичним містечком і щорічно тут буває аж 500 000 людей. Окрім природної краси, туристів також притягують різні фестивалі, що проводяться у Беладжо протягом року, різноманітні культурні та мистецькі події, включаючи навіть музичні концерти, різні театральні вистави і, звичайно, ярмарки. Місто пропонує величезну кількість ресторанів з локальною кухнею. Тут можна скуштувати традиційні італійські страви, починаючи від морозива і закінчуючи дуже смачною пастою, піцею з морепродуктами та іншими. Беладжо також має свої виноробні, де можна продегустувати італійські вина та дізнатися більше про процес їх виготовлення. Що особисто мені дуже сподобалося, це наявність локальних галерей, де місцеві крафтові майстри можуть виставляти свої роботи, продавати їх, заробляти на цьому кошти. І це починаючи з хендмейду, з якихось дуже таких унікальних речей і навіть закінчуючи стравами, їжею та різними делікатесами. Окремою розвагою на озері Комо є оренда яхти або катера. Орендувати човника можна прямо у самому містечку, нехай це буде Комо або якесь інше, а також скористатися додатком, який називається Click and Boat. Я вже користувалася цим додатком неодноразово, тому можу вам з впевненістю його радити. Там зазвичай пишеться, чи потрібні права на яхту чи човен, і цього разу я вирішила скористатися послугами шкіпера і просто побути таким собі пасажиром. Але як план на найближче майбутнє – це отримати права на те, аби керувати такими транспортними засобами і отримувати насолоду від поїздки в повному її обсязі. До речі, якщо ви знаєте такі школи у Європі або саме у Нідерландах, буду рада, якщо ви порадите щось у коментарях. Пасажиром, звичайно, теж буде дуже прикольно. Сидиш такий собі і просто насолоджуєшся цими неймовірними краєвидами. Ну і вправду кажучи, це озеро дійсно дивовижне. Нам дуже пощастило з погодою, бо вона була і не дуже сонячна, і не дуже прохолодна. І з води ця вся територія взагалі виглядає супер неймовірно. Ці гори вдалечині.
таких блакитних відтінків. Ближні гори повністю вкриті зеленню, яскраві маєтки, що височіють серед цієї зелені. Ну, просто милуєшся і насичуєшся цією красою, і навіть неймовірно, що таке буває в нашому світі. І на цьому завершальному такому моменті хочу подякувати вам, що ви додивилися це відео до кінця. Лишайте свої коментарі, підписуйтеся на канал, це все допомагає просуватися моїм відео та створювати більше україномовного контенту. Давайте підтримувати український YouTube разом. І дякую тобі, Озеро Комо, за такий теплий та приємний прийом. До нових зустрічей!